Щодня з острахом долають гірську річку вбрід жителі присілків Нижній та Верхній Росул, що на Тячівщині. 52 будинки відрізані від світу притокою Тиси та Реблею. Під час розливів ширина річки сягає кілометра, а швидкість течії – 18 кілометрів за годину. Навіть у спеку, коли вода у річці не глибока, гірську тереблю дуже важко перейти. А зазвичай перейти вбрід повноводну тереблю неможливо, адже рівень води тут перевищує метр, а ширина сягає 500. Місцеві селяни зі сльозами на очах розповідають, уже двоє людей втопилося в річці. Найбільше бояться за дітей, яким щоранку потрібно долати річку, щоб дістатися школи. А це, знаєте, як больно, коли стає людина на клетку, вода велика, і ти не знаєш, чи ти її проступиш, чи ти втадиш і втопишся. А діти? У нас раніше тут було жиле весело, було 50 дворогосподарств. Люди жили, люди біди не знали. Купити продуктів чи ліків, відвести когось в лікарню або викликати лікаря хворій дитині. В будь-яких ситуаціях виручає місцевих кінь Боян. Навіть на Великдень святити Пасху люди їздять на підводі. Ну це так, постійно перевожу людей. Ні. Через річку в повній підводі, оце за продуктами чи в больницю, ні. Ні. Це кожну неділю так. Продуктами та ліками люди запасаються на 2 місяці вперед, бо якщо йдуть дощі, навіть на возі чи машині перебратися через гірську тереблю неможливо. Тоді відрізаними від світу селяни залишаються на кілька місяців. Із села собі з магазина купляємо на десь так на місяць, на 2 неділі, коли як у нас грошей вистачає. Купляємо продукти, щоб, бо не знаємо, який запас. Сьогодні річка мала, завтра може буде велика. І щоб було такий запас. Дріжджі беремо, муку, сахар, усе собі там по 10 кілограм, чи скільки у кого як виходить. Найближча дорога аж за 16 кілометрів. Уже більше 10 родин покинули свої будинки. Михайло все нажите вивіз та перебрався в центр села. Коли вода не глибока, він щоразу приїздить до своєї порожньої оселі. Бо тут справжній дім. Я тут прожив 21 рік. І потім мусив було перейти, звідси переїжджати, бо не за невозможна річка. Селяни чи не щомісяця будують через тереблю невеличкий дерев'яний місток, який називають кладкою, бо вода постійно його зносить. Дерев'яні дошки хитаються в різні сторони, а щоб побудувати більш надійну переправу, у людей та бюджеті села немає грошей. Про проблему тутешніх знає весь район. Гроші на новий міст збирають гуртом, навіть у церквах та монастирях. Допомагаємо, як тільки можемо. Наприклад, по селу збирали кошти для того, щоб цього року збудувати якийсь більш-менш. Закупляємо троси, десь шукаємо ті троси, але без кошторисної документації ми не можемо сюди спрямувати державні кошти. Нам рахували за проєктну кошторисну документацію від 300 тисяч гривень. Зумієте, яка тоді вартість буде самого мосту, і ми навіть не в змозі виготовити ту проєктну документацію. У районі також розводять руками. Новий міст коштує дорого, для місцевої скарбниці – занадто. Це неодноразове звернення є обласних депутатів, звертаються з листами районних депутатів. Але якби було фінансування, то я думаю, що не було би тих питань, щоб зробити якийсь той міст, поставити, щоб люди могли собі нормально переїжджати, могли нормально доїхати до своєї хати. Негарно виглядає, коли треба бризти по річці чи там дитину перевозити. Покидати свої будинки люди не хочуть, бо тут вони народилися і тут хочуть зустрічати старість. Та й іти селянам нікуди. Тому щиро сподіваються, що місцева влада допоможе їм збудувати хоча б підвісний міст, на який всією громадою збирають гроші по копійці. Ну як лишатися? Проробив, прострою це все своїми руками зробив. Ходив по заробітках, щоб діти було. Все думали, буде, але нема нічого. Я тут родився і думаю помирати. На що робити? Тяжко. Ганна Товт, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.